Для будівництва житла житомирянам будинки, яких пошкодили обстріли російських військових, виділили земельну ділянку. Надія Іванівна пригадує, на початку березня будинок її сусіда був повністю зруйнований. Йому дали квартиру і переселили його звідси, тому що тут невозможно жити. Олена Петрівна під час вибуху була на роботі. Коли прийшла додому, то була вражена побаченим. Вікна в цьому коридорі були вилетіли всі, геть з рамами. Криша теж, он я її там полатала, так кусків понакладувала, так, аби не тікло. Пластикове вікно вилетіло геть, он на чердаку, двері вилетіли. Рама вилетіла. Ну, такої шкоди нанесло багато, але поступово робимо. Жінка говорить, що міська рада одразу виділила 3 тисячі гривень на ремонт будинку. Сказали, збирайте чеки, на що ви тратите, збирайте чеки, дай Бог кінчиться війна, може тоді щось компенсують. 24 жовтня на позачерговій сесії міської ради депутати проголосували за те, що в мікрорайоні Малюкова на 2 гектарах землі побудують житло для людей, які його втратили, та дитячий садочок. По Малюкову у нас є всі комунікації, плюс цей район опалюється за рахунок нової ТЕЦ, і там більш стабільна подача тепла навіть з цього вигляду. І тому ми подали цю земельну ділянку під проєкт Єврокомісії для будівництва житла для ВПО. ВПО – це і в тому числі ті люди, житомиряни, які втратили житло безпосередньо в Житомирі. Ми тільки заклали 200 тисяч на проєктування, це попередня сума. І по житлу Єврокомісія спочатку ми подавали на 2,7 мільйона, потім вони, в принципі, їх абсолютно влаштував проєкт, але сума може бути 5-7 мільйонів. Так, я думаю, приблизно така. Мільйонів євро на будівництво житла. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.